Мої вітання. Відома в Києві мережа салонів краси назбирала по салонам хворої техніки і відправила. Хтось працює на стронах, хтось на маратонах. Дана мережа працює на маратонах. Ось А35 міні. Будемо розбиратися. 5 ручок, 3 блочки, плавають обороти проблема. Упал виключається і включається. Ну і з ручками будемо розбиратися. І повертати їх до життя. Це продовження першої частини, де я розповідаю, що приїхали в ремонт маратони. Вони також ламаються, бо всі думають, тільки стронги ламаються. Ламаються абсолютно всі апарати, які є в природі. В чому проблема тут? В першу чергу неякісний попередній сервісний центр виконував свої зобов'язання. Там десь ніжки були відсутні взагалі, тобто розкрутили. Десь болтик був відсутній, десь неправильний регулятор поставили, тобто тут з вимикачем має стояти, а він стояв без вимикача, тобто упростили, зробили перемичку. Навіщо це робити, не розумію. Ну, тим не менш, це, скоріше за все, ці дрібнички не сподобались власникам, вирішили змінити сервісний центр на інший. Так вони опинились у мене. Ручки 5 штук. В чому проблема ручки? Всі вони оригінальні. Скажете, що вони дуже ламкучі. Я не скажу, що ламкучі. Всі ці ручки в мене по причині того, що персонал не дуже бережливо ставиться. І ці всі ручки після падіння на підлогу. Деформація патрончиків, насадки всі дають вібрацію. Ручка шумить, гудить, шумить. Чому гудять, шумлять? Бо постраждали патрончики, бо без технічних насадок, скоріше за все, ручки були. Йшла, зацепила, впала, деформувалась. Насадка, ось, вона легесенько має виходити, а я її не можу вставити. Бо її деформувало, приплюснуло, і насадки не заходять. Сили засунете, ви то засунете, ось я її в цю засунув. Але насадка вже рівно не буде і буде бити по ногтєвій пластині. Все, приїхали. Потрібно щось робити. Ремонт. Ось демонструю новесенька цана. Або патрончик. Клац. Без проблем. Ще звертаю увагу. Велика проблема. Невже не можна поставити будь-яку алмазну насадку, якщо немає вже технічної, де вони, бо купують ручки, навіщо їх викидають чи що? До кожної ручки, навіть до китайської, йдуть такі технічні насадки. Ось ці мають стояти. А у дівчат стоять такі закльопки. У них діаметр 2 мм. Якщо вона стоїть, ручка впала, з великою вірогідністю вона не врятує. Бо має стояти 2,3, а вона 2 мм. Простір, вільне місце, ще більше буде деформація. Таке собі рішення. Ну, дівчатам видніше. Зато в мене завжди буде робота. Якщо ви використовуєте такі технічні насадки, або поставте оригінальну рідну, пошукайте, або будь-яку алмазну, яку вам не шкода, головне, щоб вона стояла, але з правильним діаметром. Не треба ставити технічною насадкою 2 мм, тут 2 мм діаметр, закльопку. Якось так. Якщо у вас схожі проблеми, чи строн, чи мікроенікс, чи маратон зламався, пишіть, дзвоніть і ваші врятуємо. Дякую за увагу.